Федір Лемак працював водієм у 30-кілометровій зоні у 1989 році. Чоловік згадує, знаходитися у Чорнобилі було страшно. Пам'ятає, як одного разу під час роботи він втратив свідомість, а коли прийшов до тями, в нього з рота пішла кров. Хоч Федір пробув там лише місяць, наслідки цього відчуває навіть зараз. Загострень багато, можна сказати, цілий букет. А так як я не врач, я не можу оприділити ось іменно чого. Ну, чувствую, що і волос потеряв, почав випадати, просто так руку протягнув, і волос сипався і все. Мешканець Перечинського району Віктор Беляков також працював у Чорнобилі в 89-му. Розповідає, спочатку його призвали, а потім, не питаючи згоди, відправили на ЧАЕС. Через кілька днів перебування в зоні відчуження відчув наслідки радіації. Там одразу відчувалося, то така була в голові, як кажуть, що то і в горлі висихало. Як кажуть, було неприємно для душі, ну, але старалися, як кажуть, бути вже видержувати, витримувати то. Не падали духом, та й робили. Зараз обидва чоловіки перебувають в стаціонарі обласного госпіталю ветеранів війни, котрий обслуговує ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Загалом щороку тут лікують близько 300 чорнобильців. Окрім медикаментозного лікування, отримує широкий спектр фізіотерапевтичних втручань, психотерапевтичну підтримку і допомогу психолога. Радіація вражає весь організм і проявлятися може по-різному. Найчастіше через опромінення в людини можуть виникнути хвороби ендокринної, серцево-судинної систем та онкозахворювання. В залежності від того, що для даного пацієнта потребує, яке обстеження потребує, чи, наприклад, КТ, чи МРТ, то ми направляємо або в обласну лікарню, або в кардіологію, якщо треба. У нас є домовленість, що всіх наших пацієнтів, які на даний знаходяться, ми дообслідуємо повністю і до кінця. На медичному обліку в області зараз перебуває понад 4 тисячі чорнобильців. Половина з них – учасники ліквідації наслідків аварії.